Шевченко «Самурай» – таким українського поета побачать у стрічці «Тарас Шевченко. Перший самурай». 80% бюджету стрічка – це понад 19 мільйонів гривень, надав уряд. На знімальному майданчику побував і прем'єр Володимир Гройсман. За його словами, урядова підтримка кінематографа допомагає створити цілу індустрію кіно. «Тарас Шевченко. Перший самурай» – один із близько півсотні українських фільмів, які зараз у виробництві. На розвиток вітчизняного кіно Кабмін запланував 1 мільярд. Це розвиток для українських акторів, режисерів, монтажерів, сценаристів, для всіх. І ми йдемо по шляху створення таких дуже якісних конкурентних умов в цілому. Тобто це розвиток цілої індустрії. Тому ми вже маємо зараз 76 фільмів, які відзняті, 72 фільми, які зараз в роботі. І саме головне, що українці починають ходити в кінотеатри на українське кіно, яке демонструє достатньо високу якість і креатив.